Велика частина населення зараз купує товари та сплачує рахунки через інтернет. Онлайн-послуги сьогодні користуються популярністю. В Україні створили електронну платформу, на якій підприємства та громадські організації можуть презентувати свої проекти, товари та послуги. Це надасть комфортний вільний доступ для споживачів за допомогою єдиного ресурсу. Товаровиробники, підприємства, вони розміщають інформацію про свої товари та послуги на платформі. Таким чином громадяни України мають можливість мати доступ до цих товарів та послуг в будь-якій точці України. Що стосується громадських організацій, то з допомогою цієї платформи вони можуть реально вплинути на реально реалізувати свої програми, свої основні цілі, заради яких вони були створені. Навчальні заклади, вони можуть долучитися таким чином, вони можуть прийняти участь в підготовці фахівців, абсолютно різнопрофільних, для реалізації такого великого проєкту. Створення такої платформи сприятиме активній взаємодії держави, бізнесу та суспільства, зазначають експерти. Також надасть нові можливості для розвитку малого та середнього підприємництва та створення нових робочих місць. За словами розробників, вона збільшить контакти між виробниками товарів і послуг та споживачами всередині країни та за її межами. Це як нова тенденція, яка вже об'єднує не тільки суспільство, як наші там соціальні мережі, не тільки бізнес, як певні платформи там краудфандингові або платформи для спілкування бізнесу. Вона об'єднує всі сегменти і державу, і суспільство, і бізнес на одній комунікативній платформі, де вони вже взаємодіють за допомогою там набору певних інструментів електронних. Електронна платформа наразі знаходиться на стадії активного тестування. Розробники планують офіційно впроваджувати її після нового року.